Якщо трапиться таке, що там, де ви живете, в цьому місті, містечку, будуть хворі люди, навіть будуть випадки смертельні, це не загроза для переважної більшості людей. Тобто для здорових людей загроза тільки людина при близькому контакті. Знову ж таки нагадую, близький контакт. Якщо нема близького контакту, більше навіть 2 метрів в закритому приміщенні, це вже не ризик. І потім ми говоримо про ризик не померти, а про ризик захворіти, тобто отримати вірус. І 80% людей переносять його на ногах спокійно. Тобто як, ну, скажімо так, не складний грип. Мене звуть Стойко Олександрович, я кандидат медичних наук, лікар-експерт громадського здоров'я. За своєю основною професією я лікар-терапевт. Працював 5 років в реанімаційному відділенні Київської лікарні, а потім займався вже профілактичною медициною. Треба розуміти, що це гостре респіраторне захворювання спричиняє цим вірусом. Тобто сюди входить і грип, і різні гострі респіраторні вірусні інфекції, які дуже різноманітні бувають. Профілактика, попередження, почнемо з цього, зараз загальна, як для коронавірусу, так і для грипу і інших гострих респіраторно-вірусних інфекцій. Шляхи передачі ті ж самі і вплив на організм фактично той же самий. Одна людина, якщо буде активно чхати і кашляти, може заразити 2 людей навколо, от, які будуть в тісному контакті. Якщо люди не в тісному контакті, не буде заражень. Що стосується миття рук, 20-30 секунд треба мити руки, як, ну, оптимально. А це 2 рази проспівати пісенку «Happy birthday to you». Взяти собі так в голову, що це має бути тривале, да? Порівняно з тим, що зазвичай люди роблять. Там, намили швиденько і там вода біжить, тобто можна закрити кран після того, як намочили руки, зробити піну, щоб була піна між пальцями, промити і так миють, і великий палець помити, і долоні помити, і змити тоді водою. Користуватися рушником, але чистим, ну, бажано в домашніх умовах міняти 2 рази на тиждень принаймні. Якщо це громадські місця, користуватися одноразовими серветками. Менше контактувати з людьми, особливо за руку, де тих, хто вже хворіє. Не торкатися обличчя, особливо слизових оболонок. Очей, рота, носа. Знову ж таки, якщо про імунітет, це поради здорового способу життя. Да? Тобто, гарно харчуємось, зараз популярне здорове харчування, тарілка здорового харчування. І міністерство наше рекламувало, і гарвардська тарілка здорового харчування. Подивіться, це якби уявна така от картинка, схематична. Більше овочів, це основна порада, ягід, свіжеморожених, свіжих. Це вітаміни, які підтримують наш стан здоров'я. Часник, цибуля окремо не виділяю, тому що, ну, вони мають бути присутні, але не від грипу, не від коронавірусу. Вони не є панацеєю, не є універсальними якимись чи специфічними ліками, чи не мають властивостей специфічних. Що стосується алкоголю, алкоголь ні в яких дозах, ні в яких не допомагає цьому. Тобто не рекомендується вживати алкоголь для того, щоб якось себе підготувати до сприйняття інфекції. Від грипу фактично теж можна так сказати, і від коронавірусу немає ліків. В
першу чергу не діють антибіотики, ніякі. Їх дуже багато різних, в аптеках спектр великий, не допомагають не купувати, не приймати. Тільки по призначенню лікаря, якщо він визначить, що у вас іде вже ускладнення, грипу, наприклад, да, або якщо буде важка форма коронавірусу, в лікарні вже будуть лікувати. В домашніх умовах ніякі антибіотики приймати не треба. Щодо всяких імуностимуляторів, імуномодуляторів, вони що від грипу, що від коронавірусу не допомагають. Від коронавірусу нема вакцин і, вважають фахівці, найближчим часом, на жаль, не буде. Тому специфічного імунітету не можна собі ніяк отримати. Тільки загальне, от, ну, скажімо, от, здоров'я, щоб було здоров'я, пережити і не мати, наприклад, важких ускладнень, мати більш здорову реакцію на віруси. Зверніть увагу, що найбільша смертність серед людей 80 років і старших. Тобто це такі вже поважного віку люди. Люди працездатного віку там набагато менше, ну, в 15 разів менша смертність у цих людей. І у молодих людей там ще менше. Тобто найбільша загроза для людей з хронічними хворобами серця, з важкими захворюваннями, з поганим станом здоров'я і людям похилого віку. Куди треба чхати? Ще раз, Олег. Куди треба чхати? Значить, в першу чергу, якщо встигаємо, беремо або от там одноразову серветку, да, і чхаємо, кашляємо в неї, викидаємо її і миємо руки. Нема одноразової, беремо хустку, да, чхаємо, кашляємо в неї, згортаємо її і краще більше не користуємося, чи користуємося, але постійно миємо руки. Так, постійно миємо руки. І якщо цього немає, значить, закриваємось чимось або в лікоть, щоб не долонями. У крайньому разі робимо все, щоб не в долоні відкриті кашляти, чхати. Да. В приміщенні треба мікроклімат утворити. Ну, краще, щоб був гарний мікроклімат. Чому вологість важлива? Тому що коли є от опалення, да, коли ми взимку опалюємо свої приміщення, в нас в основному повітря сухе, висушується. Сушить в нас в носу, може сушити, в горлі. Треба на це зважати і, ну, як мінімум, робити якісь зволожуючі процедури, да? Вологе прибирання. Там десь повісити, може, простирадло мокре на там, батареї, щоб це було безпечно, безумовно. Можливо, поставити зволожувач, спеціальні є зволожувачі. Нос зволожувати можна в аптеці купити, а можна взяти вже використаний там пульверизатор або один раз в аптеці купити його назальний спрей, да, а потім заливати туди звичайну водичку. В носа можна звичайну водичку, нічого там хитрого в цьому немає, і зволожувати собі, можливо, дітям, да, тобто дивитися, якщо в дітей оці козюлі, сухі ніс такий, да, тобто, ну, все ж таки зволожувати, щоб дітям легше було відновити властивості слизової оболонки. Значить, щодо зниження температури, ну, вважається, для здорової людини температуру не треба знижувати, якщо вона не вище 38 градусів. Знову ж таки, здорової людини і доросла. Якщо вище 38,5, можна збивати, скажімо так, приймати жарознижуючі препарати. Спеціально, там, якщо температура 37,5, зразу збивати, приймати жарознижуючі не варто. Тим більше не використовувати аспірин. Це парацетамол і ібупрофен. Оці два препарати є жарознижуючі. Да, на жаль, на масках піднявся ажіотаж. Маски не потрібні. Взагалом треба про них забути і згадувати тільки тим людям, хто має вже хворих вдома і доглядає за ними. Ближче 2 метрів в приміщенні для здорової людини це вже може бути загрозою заразитися. Тому можна одягати маску і на себе, і на людину хвору. І якщо говорити про громадські місця, здоровим людям взагалі не треба одягати масок, а людям, які от відчувають нежить, що вони хворі, вони там їдуть додому чи до лікаря, да, одягнути маску, нема маски, взяти
одноразову серветку навіть прикласти, або навіть просто шарф, тобто обмежити, щоб дихання не виходило далеко з роту, скажімо так, оце основне. Якщо трапиться таке, що там, де ви живете, в цьому місті, містечку, будуть хворі люди, навіть будуть випадки смертельні, це не загроза для переважно більшості людей. Тобто для здорових людей загроза тільки людина при близькому контакті. Знову ж таки нагадую, близький контакт. Якщо нема близького контакту, більше навіть 2 метрів в закритому приміщенні, це вже не ризик. І потім ми говоримо про ризик не померти, а про ризик захворіти, тобто отримати вірус. І 80% людей переносять його на ногах спокійно, тобто як, ну, скажімо так, не складний грип. Журналістам, блогерам звертайтесь до фахових джерел, не давайте таких яскравих різних вбросів, але тим не менш, давайте довіряти фахівцям. Оці заходи нашого здорового глузду, я думаю, допоможуть нам спокійно пережити цю епідемію.